Гінговіт – головний захисник судин та мозку від старіння, виготовлений на сучасному фармацевтичному заводі у Чехії. Про наявність препарату в аптеках міста дізнавайтеся за телефоном. Готель «Плая Дель Мар» пропонує люксовий відпочинок на березі Азовського моря. Комфортабельні номери, дитячий майданчик, альтанка із мангалом, безкоштовний Wi-Fi та місце для авто. Вітаю! В ефірі прогноз погоди з Олесею Вайнєр. 22 червня в Україні відзначається День скорботи та вшанування пам'яті жертв війни. В цей день, в 1941 році, на світанку війська фашистської Німеччини атакували весь західний кордон Радянського Союзу. Так почалась війна, що забрала життя кожного п'ятого українця. Вшануємо пам'ять загиблих і подякуємо всім, хто самовіддано рятував рідну землю. А я переходжу до прогнозів. Середньоденна температура по країні залишається на тому ж рівні. Вона складе 27 градусів тепла. Погода буде похмура і багата на опади. Вони передбачаються по всій території, де є ймовірні грози. Далі докладніше про погодні умови у кожному з регіонів. У центральній Україні нічна температура коливатиметься від 18 до 22 градусів тепла, денна становитиме 29-30, також вище нуля. Весь час буде хмарно з проясненнями. У Черкасах і Кропивницькому вдень та ввечері накрапатиме дощик. На півдні термометри впродовж ночі показуватимуть від плюс 18 до плюс 20. Вдень повітря прогріється до 25-26 градусів тепла. Вночі у Херсоні пройде дощ. В обідню годину він передбачається по всій території. В Одесі і Херсоні можлива гроза. Гінговіт – найкращий засіб для підтримки судин. Буде дуже корисним для ваших батьків. Потурбуйтесь про них. Спитайте Гінговіт в аптеці. А ми продовжуємо наші прогнози. У Західній Україні температура на початку доби становитиме плюс 18, плюс 19 градусів. Вдень вона коливатиметься від 22 до 24 градусів вище нуля. Ще затемно у Львові та Івано-Франківську розпочнеться дощ. У півдні він охопить весь регіон. У Львові ймовірна гроза. У півночі України температура повітря в нічну годину складе 18-21 градус тепла, денне сягне 29-30, також вище нуля. Перша половина доби мине під ясним небом, в обід похмурішає, а у Чернігові та Житомирі почне накрапати дощик. На сході місцеві термометри у півночі показуватимуть від 20 до 23 градусів з позначкою плюс, в обідню годину від 26 до 27 тепла. У Бердянську вночі піде дощ, вдень опади доберуться і до Запоріжжя, там можлива навіть гроза. Якщо при виборі місця відпочинку для вас важливі комфорт та якісне обслуговування, обирайте готель «Плая Дель Мар», розташований на самому березі Азовського моря у Бердянську. Готель «Плая Дель Мар» – відпочивайте із задоволенням. А зараз я розповім, на яку погоду очікувати іншим областям східного регіону. На Луганщині у півночі на термометрах можна буде побачити 19-20 градусів тепла, у півдні прогнозується 31-32, також з позначкою плюс. Хмари ще затемно вкриють небо і залишаться там до кінця доби. Вдень почне накрапати дощик, проте до вечора він припиниться. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть плюс 18, плюс 20 градусів, вдень 27-33, також вище нуля. Весь час буде хмарно з проясненнями, по обіді розпочнеться дрібний дощ, але невдовзі він стихне. У Слов'янську обійдеться без опадів. На Дніпропетровщині у півночі прогнозується 18-19 градусів тепла, у півдні від 24 до 28 з позначкою плюс. Вранці небо буде ясним, в обідню годину воно вкриться хмарами і всюди пройде дощ. У Дніпрі та Павлограді можлива гроза. І наостанок дізнаємось, що обіцяють синоптики столиці України. У Києві температурні показники коливатимуться від 21 до 28 градусів вище нуля. Першу половину доби небосхил буде ясним. Вдень погода стане похмурою і піде дощ. Але ввечері він повинен послабшити. Це була вся інформація про погоду на понеділок 22 червня. Бажаю кожному з вас вдалого тижня і лише позитивних змін. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре і побачимось! Відпочинок у Бердянську. Готель «Плая Дель Мар» чекає гостей. Комфортабельні номери з видом на море, пологий, чистий пляж на Бердянській косі та якісний сервіс. На території є місце для авто та ведеться відеоспостереження. «Плая Дель Мар». Відпочивайте з комфортом.
Гінговіт – головний захисник судин та мозку від старіння, виготовлений на сучасному фармацевтичному заводі у Чехії. Завдяки тому, що препарат містить 120 міліграмів екстракту гінкобілоби в одній таблетці, він підвищує еластичність кровоносних судин, розріджує кров, чистить лімфу, підтримує серце та покращує розумову активність у будь-якому віці. Про наявність препарату в аптеках міста дізнавайтеся за телефоном